Коротше, разом треба казати. 3-4. Привіт, Йотоп! Так, що ми сьогодні будемо робити? Шоколадку! Чи чоколяду? Шоколадку! Чи чоколяду? Шоколаду. Шоколаду. Будемо робити її самі. У нас є для того спеціальний бокс зі всіма прибамбасами, які потрібні для цього робити. Від нас, що треба? Двох жуків, миску і банячок. Погнали! Велика коробечка, в нас, наприклад, тут для приготування класичного шоколаду, тобто це чорний шоколад, а є ще якісь білі, є ще молочні, всякі різні. Так, тишина. В комплект входить інструкція, какао-порошок 100 грамів, кокосовий цукор, пудра 100 грамів, какао-масло 200 грамів, і ще додатки всякі різні, горішки, кокосова стружка, ще одні горішки, полуничка, малинка, термометр харчовий, силіконова лопатка. Чекай, Олеська, дай. І, звичайно, що силіконові форми, в яких буде застигати шоколад. Запалюємо газ. Для приготування шоколаду нам треба буде баняк з кип'ятком. Хто не знає, що таке баняк, то кастрюля. Миска, в якій буде відбуватися все сакральне дійство. Гріти будемо з вами на паровій бані, але вже не на газі. Інструкція пише, що до дна миски вода досягати не має. Обов'язково поміряйте перед тим, як ставити її на газ, кип'яток, всі діла. Вау, це такі форми? Так, такі маленькі, як круги. І ще такі для цукерочок є. Ух ти, а це таке ніби як зерна кави, так? Квіточки якісь. Але то не робимо зараз. Оце велика шоколадка, а це такі дрібненькі. Перший крок, готуємо формочки і готуємо начинку. Крім того, що вже є в комплекті, ми вирішили ще додати журавлинки і насіння чія. Ой, хтось, здається, зараз нам з'їсть. Все з пакетів у миску. Головне, що не просипати на себе, на сібі. І так зі всіх трьох пакетиків. До кінця, щоб все вийшло. Потім кульочки на шурупчики можете використати. Лезь в лапанці. Що, до неї сніг можна відкидати? Зима вже закінчилась. Какао-масло. Ну, зізнавайтеся, хто пив в дитинстві парене молоко з какао-маслом, коли кашлав, га? Дуже корисно. Кого бабця на світочі робила? Ну, в коментах там внизу пишіть. Що коменти будуть відкриті. Надіємося. Кокосовий цукор. Ну? Пахне якоюсь такою... кавою. Ну. Це висипали, далі справа за водяною банею. До речі, на звороті кожної пачки написаний і склад, і чим корисний цей продукт, і взагалі, де його можна використовувати. Поставили ми на нашу баню все, і починаємо... І тепер чекаємо, щоб почався процес шоколадизації, чи як то називати. Татко, а коли буде все таке м'яке, але не сухе? Коли воно все сплавиться, бачиш, внизу гаряча вода. Гаряча вода парою гріє миску. Миска гріє какао-масло, а какао-масло, в свою чергу, розігріє какао-порошок і какао-цукор. Ні, не какао-кокосовий. А я тобі тут кладу формочку. Добре, підготуй. Вже інакше виглядає. Ні, все зразу потихеньку, полегеньку. Як медитація. Ой, яка маса вже темна. Маса задоволення, Юстинко. Реально, буквально за 30 секунд і процес... повалив. Не пішов, а повалив. Тепер треба інтенсивно, перемішуючи, довести до необхідної температури. Яку ми не скажемо вам, бо то секрет. Нікому не скажемо. О, і після того охолодити також, помішуючи ту всю штуку, щоб було рівномірне, гарне. А запах? А термометр тут? Зараз будемо міряти. Термометр виглядає ось так. Вже чи не вже? Ні. Облизав з термометра. То не з ножа, то можна, то нема забобонів. Ого, як вже темна корична втока. Таке шоколадне. Коричневе, Юстинка, щось інакше. Я вас самого запалю. Олеся, ми поки що навпаки не заморожуємо, а розтоплюємо, щоб нагрівалося. Ти бачиш, що там татко готує? Вістеньки! Так? Десерт? Так! Десерт?
Це болить не силою, ви знаєте. Забираємо з бані і помішуючи охолоджуємо. Цей процес називається темперування шоколаду. Ти як справжній шоколад'є? Шоколадмайстер. Шльосер по металу, шоколаду і салу. Хочеш, як шоколад так гарно помішується? Угу. Як закрутка. Тепер в іншу сторону, тепер можна якісь малювати вісімки. Тепер підняли мені тут шоколад. Хочу готувати. А хто то їв шоколаду вже? Я. Хочу їсти. Ну, а став цей момент. Ми будемо зараз розливати шоколадки по формах. Поїхали. Тут якась магія. Так смачно виглядає. Це як шоколад. То є шоколад. Маленький коло шоколадки. По черзі. Всякі прикраси можна, шкварки. Але то шоколад такий, що можна і вегетаріанцям їсти, так що можна шкварки давати або не давати. Юстинка, зараз будуть мокрі рукавчик, у тебе вже він такий. Ой-ой, хтось заліз рукавом! Облизуй. А казали, що язиком до ліктя не можна дістати. Можна їх там чоколятка? Леся, диви, він застигне спочатку, добре? Що, такі в нас... Юстя, забери рукав! Вийшли чоколяди. І зараз ми їх відправляємо в холодильник. На годину. Борщ витягуємо на одну годину з холодильника, а шоколад ставимо. Я вже не можу дочекатись. Та вже відкривала холодильник 300 разів. Що це в нас таке? Шоколадка! Ми собі вирішили зробити два таких великих, щоб можна було терти до морозива. Пульт? Ясно, що ти так хотіла відкривати, бо хтось вже гризе. Дай Олесі ще таку. І як він тобі? Хороший. Олеся. На що схожий? Схожий на такий, що ти в магазині купляєш? Чи смачніший? Смачніший. А чому? Я люблю майже шоколади. А не тому, що татко руками своїми з любов'ю для вас зробив? Олеся, ти відчуваєш смак любові? Так. Любов. Ми такі, слухай, майстри. Оце дуже гарний малюсенький. Подивись. Увага, каплетка. Тільки ні, не ламати, не ламати. То в нас буде на майбутнє. Клас. Ще одна. Оце прикол. А ці маленькі шоколадки гарні, правда? Можеш попробувати маленькі шоколадки, так? Ні, ну це... Хочу все шоколадки. Олеся каже, хочу все шоколадки. Це реально зовсім інший смак, ніж магазини. Дуже класна шоколада. Нічого не з'їсти. Ті маленькі, то якраз для мене. А поки діти зі швидкістю світла поїдають то, що ми так з любов'ю робили, хочу вам сказати дуже важливу річ. На канал підписуємося, там його пальці, великі пальці, догори. А ще в нас є Patreon. Там ви можете на нас підписатися, і ми будемо страшенно раді кожному долару, кожному центу, який ви нам задонейтите. Для нас це дуже важливо, тому що ми стараємося, а ще ми дуже надіємося, що в нас нарешті вже будуть коментарі. І про те, які ми молодці, і про те, яка це добра чоколяда, ви зможете написати там внизу. А ми кажемо вам що? Па, Ютуб! Щастя, здоров'я, нове літо! Дякую, що дивились, папа. Дякую, що дивились. Які малюсенькі кусочки. Шматочки, доні. Олесю, тут крупняком знімемо. Олеся, хватить!